Відновлюють фасади та обрізають аварійні дерева. Літній графік комунальників Кам'янського спекотний, як і погода, кажуть місцеві мешканці. Чимало роботи і у дворах, особливо у середмісті, де переважно багатолітні саджанці. Деталі у наступному сюжеті. Кілька років мешканці будинків 28 та 30 на проспекті Гімназичному потерпали від сухого гілля. Воно постійно норовило впасти на дроти електроопор, а останнім часом клопотів додала ще й негода. Тож відключення світла стали нерідкісним явищем, а відновлення електропостачання доводилося чекати по 3 дні. Тут, мабуть, ще з тих часів мало що робилось. І люди за свій кошт зазвичай обрізають. У мене було мало надії. Я, звичайно, подала заявку, але для нас це, звичайно, неочікувано. Я не думала, що це буде настільки масштабна обрізка. Обрізка дерев – щорічний пункт у плані робіт комунальників. Але погодні сюрпризи також вносять свої корективи, говорить Дмитро Губський. Ми зараз обрізаємо всі ці дерев'я, щоб не портила кришу, щоб люди були довольні. Очистимо тротуар від низкорослої порослі і піднімемо крони дерев'яв, щоб пішоходам було удобніше ходити. Всі заявки мешканців на аварійні рослини приймає і фіксує єдина диспетчерська служба. Далі до роботи беруться комунальники. Продовжуються у місті ремонтні роботи з відновлення фасадів. За словами очільника Кам'янського Андрія Білоусова, першочергово мають оновити фасади будинків на проспектах Свободи та Тараса Шевченка. За рік у планах відремонтувати 8 будинків. Це старі будинки, які мають архітектурну історичну цінність для нашого міста, які формують облік нашого міста. Сьогоднішній день вже тут розставлені ліса. Ми приступаємо до роботи, ми плануємо закінчити всі роботи до середини сентября, щоб встигти відремонтувати дню нашого міста. Проєкт передбачає реконструкцію балконів, фарбування фасадів, заміну водостоків, а також частково ремонт покрівлі, там, де дах в аварійному стані. Мар'яна Рісовська, Степан Коваль, Open News, телеканал «Відкритий».